Сьогодні в програмі «Наші домашні улюбленці» дивіться. Себе показати та на інших подивитися. В Запоріжжі відбувся чемпіонат України з багатоборства із собаками «Юний кінолог 2019». Дитячий світ змінився до невпізнання. Гаджети витіснили вулицю, від якої свого часу так прагнули захистити батьки своїх дітей. А що ж ми отримали на виході? Довірливе занурення дитячих душ в інтернет-мережі, де небезпек і пасток не менше. І найголовніше – втрата реальності і повна відсутність живого спілкування та уваги. Дати дитині і перше, і друге змогли ентузіасти. Точніше сказати, ентузіаст – професійний кінолог, практик і методист Євген Михайлов. Він створив в Запоріжжі клуб юного кінолога, де підлітки отримують повноцінну кінологічну освіту. Підсумок навчання – це змагання. До речі, в Запоріжжі проводяться вони вже 11-й рік. Спочатку діти виступали разом з працівниками Запорізької поліції та бійцями Національної гвардії та військових частин. Але зараз ці змагання проводяться окремо. Беруть в них участь тільки діти і мають вони назву «Чемпіонат України з багатоборства із собаками. Юний кінолог». Традиційно змагання в нашому місті відбуваються в травні місяці. А ось в цьому році їх довелося перенести на вересень, тому що вирішили зробити нову смугу перешкод. Полоса препятствий, щоб була мобільна, щоб її можна було вивозити на будь-яку територію, на будь-який стадіон і ставити для того, щоб можна було виступати іменно собаками в продаленні снарядів, які повинні бути під дресировки. Виставили ми полосу, дуже класно, достатньо швидко потім її зібрали, тобто увезли. Спасибо нашим спонсорам, людям, родителям дітей, які відкликнулись, допомогли. Змагання із собаками юних кінологів в Запоріжжі проходять вже 11 років. Цього року для участі приїхало близько 29 юних собаківників із Запоріжжя, Києва, Рівного, Кропивницького та Черкас. Змагалися діти віком від 8 до 17 років. Тішить той факт, що з кожним роком збільшується кількість спортсменів та розширюється географія міст-учасників. Як з'ясувалося, в Запоріжжі їдуть, щоб взяти участь у змаганнях, и повчитися. В этом году мы первый раз принимаем участие в данных соревнованиях. Мы привезли 4 детей, 2 команды у нас выступают, 3 девочки, 1 мальчик. Я думаю, что невозможно повысить качество, уровень подготовки спортсменов, не видя самих мероприятий. И уже то, что они приехали, это уже хорошо. Это хорошо, и я думаю, что если они приедут в следующий раз, то и уровень подготовки, и знания, требований, и как это все должно проходить практически, свое скажется. Найбільш численними фігурантами були ж, звичайно, собаки породи німецька вівчарка. Проти їм належну конкуренцію змогли скласти бельгійська та швейцарська вівчарка, бігль, кане-корсе, лабрадор і навіть такса з пінчером. Тут не дивиться, який вид породи собаки представлен. Здесь смотрится на том, что какая собака дома. Вот у меня просто вот здесь вот то же самое. Я балдею от того, что у нас выступает пинчер. То есть где пинчер, где немецкая овчарка. Выступает бигл, выступает золотистый ретривер, выступает такса, выступает просто беспородные собаки. То есть я считаю, что у каждого есть шанс быть героем. А ось Карина Бондаренка, вихованка Запорізького клубу юних кінологів, виступала з 2 собаками – таксою та двортер'єром, або дворянином, як вона його називає. Дівчинка 2 роки, як в кінології. Спочатку на дрес-майданчику займалася зі своєю улюбленкою таксою, однак доля розпорядилася так, що в будинку з'явився ще один 4-лапий підопічний. Це чудо з'явилось у нас випадково, в цьому році.
Ну, судьба у нее не очень хорошая была. Мы ее приютили на время передержки, скажем так. Ну, а потом дочь уговорила, и она осталась. Но так как эта собака, хоть это и дворянин, она должна проходить воспитание и дрессировку. Поэтому ездит вместе с таксой на дрессировочную площадку «Красная вода». І ходить на заняття недаремно. Собака досягла відмінних результатів і змогла скласти разом зі своєю товаришкою, таксою, жорстку конкуренцію службово-сторожовим собакам. Як стверджують фахівці й господарі, дресувати таких собак справа нелегка, і багато в ній залежить від людини. Сложнее, чем овчарок, потому что такса – это охотник, она специфическая. Вот. А двор-терьерчик, ну, сами понимаете, собачка, в общем-то, непредсказуемая, поэтому надо прилагать немножко больше усилий. Да, вот дворняшки, все говорят, вот дворняшка, чем разница между дворнягой и породистой собакой всю жизнь. Почему охотничьи собаки прослеживают свое поголовье, свое племенное разведение? Почему немецкие овчарки ценятся именно рабочие линии, прослеживаются? Потому что для того, чтобы достичь каких-то результатов для породистой собаки, тебе нужно 3-5 повторений. Дворняшка тоже этого добьется. Но на 103-м повторении хватит у тебя терпения дойти с этой собакой до фініша или не хватит? Это будет зависеть от человека. Не тільки запорізький дворянин боровся за медалі кубки. Показати свою майстерність черкас, наприклад, приїхала безпородна собачка по кличці Марсик. Марсик – це собачка, яка просто-напросто була підібрана добрими людьми на вулиці. Їй був даний уют, сімейне тепло, любов. Ну і, відповідно, ми займаємося з ним, воспитуємо. Нічим, в принципі, не відстають ні від породних собак. Тобто це означає усилля хазяїв і його стремління, ну, скажімо так, любові теж до животних. Кінологія з грецької перекладається як наука про собак. І ті, хто вважають, що опанувати ази цього ремесла легко і просто, глибоко помиляються. Той, хто вступає на цей шлях, повинен розуміти, що для успішної роботи необхідно мати великий заряд енергії, в той же час бути розважливим, постійно цікавитися і вчитися. А людина повинна бути впевненою в собі для того, щоб собака її поважав та слухався. Собакой заниматься – это уже, в принципе, сам процесс, он приносит удовольствие. То есть он намного… Занятие собакой очень дисциплинирует. То есть мышление, себя, то есть нужно контролировать себя, свое состояние, свои действия, чтобы потом не исправлять ошибки. А ще потрібно любити тварин і свою справу. Результат приходить не відразу, а з роками. Але якщо наполегливо працювати, він не змусить себе довго чекати. Дітей ми навчаємо к тому, щоб ви несли відповідальність за те, хто знаходиться з вами. Незалежно, це животне, отець, мать, бабушка, щоб ви могли за них нести відповідальність. І от на собаці якраз це чітко прослежується. Так, да, прийшли одні, виступили, вторі плачуть, треті там ще як-то там розстроїли, наоборот, радуються. Це соревнування. Але всього головне тут... При общении с ребенком, да, смотреть ему в глаза. То есть можно делать все, что хотите, но когда вы смотрите в глаза и видите азарт, желание, дрожь в руках для того, чтобы добиваться, а дальше выходит на поверку, есть у этого человека, не ребенка, человека, стержень. Если у него есть этот стержень, он или же переформатируется и сделает так, чтобы на следующие соревнования он приезжал не только в качестве участника, а хотя бы вот у нас лично командное первенство, что есть возможность и в личном виде под себя проявить, и в командном виде себя проявить, и получить хотя бы из этих 12 мест одно свое. Цього року в Запоріжжі оцінювати юних кінологів приїхала досить серйозна суддівська команда. До неї увійшли директор Центрального клубу собаківництва ТСУ Ірина Івахова та керівник Одеського клубу службового собаківництва Віталій Черлац.
Чемпіонати юний кінолог стали вже традицією міста Запоріжжя. І це починання протягом багатьох років фінансово підтримує комбінат «Запоріжсталь». Це, я вважаю, потрібно робити, тому що і дитячий спорт, і спілкування дітей з тваринами, з улюбленцями, воно дає певні позитивні наслідки. Дитина не тільки виховує тварину, але й сама набуває навичків і виховується сама. Це дуже позитивне явище для нашого міста. І надалі ми, велике підприємство, комбінат «Запоріжсталь», будемо підтримувати такі традиції. Труднощі виховання Ігорю Чумаченку відомі не з чуток. У депутата дві собаки дуже серйозних порід. У мене шарпей і чорний тер'єр. Знаєте, всі собаки ми даруємо нашим дітям таким з великим задоволенням, тому що в деякий час у них наступає такий період, що дуже хочеться собаку. Але потім вже ми виховуємо собаку, тому що діти займаються своїми справами, школою, тому що на сьогоднішній день вони виросли. І так воно сталося, що саме цей період я вже займаюсь двома собаками. Серед гостей свята розігрувалася велика кількість призів. Був тут і Джокер – головний приз змагань. Захід традиційно відкрився парадом юних кінологів зі своїми підопічними. І підняттям прапора. Після урочистого відкриття та жеребкування почалося самодійство, в якому впродовж дня юні кінологи демонстрували навички своїх підопічних, подолані на швидкість 100-метрівки і смуги перешкод, курсу слухняності і захисно-вартової служби. Біг на 100 метрів із собакою – це показник фізичної підготовки не тільки хвостатого спортсмена, а й його улюбленого господаря. І якщо собака, зірвавшись з місця, прибігав першим, а провідник пересікав фінішну лінію за ним, результат зараховувався по фінішу господаря. А ось смуга перешкод стала каменем спотикання для багатьох спортсменів. Тут кінолог повинен був долати всі снаряди одночасно із собакою. А це буми, сходи, кілька бар'єрів різної висоти, спеціальні коридори для переповзання. Бали знімалися за кожен непройдений снаряд. При підготовці до даного виду випробувань напрацьовується не тільки фізична витривалість собаки і її провідника, але ще досягається взаєморозуміння і злагодженість в роботі людини і тварини, що дозволяє ефективно діяти в екстремальних робочих ситуаціях. На це йде не один день і навіть місяць, а роки кропіткої роботи. Приїжджали чуть ли не кожен день, займалися на площадці.
меняли вообще ареал, потому что ну, на одной площадке собака привыкает, и думает, что только там нужно заниматься. Поэтому постоянно меняли. Я лично вставала еще утром перед школой, ходила с ним заниматься в 6 часов утра. А ось загальний курс дресирування покликаний показати не лише вміння собаки виконувати основні команди, але і здатність дресирувальника керувати ним. Собака повинен розуміти свого партнера за найменшим рухом. До цього розділу входять ходіння поруч, управління собакою на відстані за допомогою голосу і жестів, апортировка предмета, ставлені собаки до демонстрації прикусу і до намордника. Тварина, яка пройшла курс ЗКД, повинна виконувати всі команди не тільки в спокійній обстановці дресирувального майданчика, але так само і в місцях масового скупчення людей, при сильних звукових і запахових подразниках. Не реагувати на людей та тварин, що проходять мимо. Після випробування по ЗКД учасники складали іспити із захисно-вартової служби, що включали в себе охорону речей і затримання злочинця. Після закінчення змагань нагородили найактивніших глядачів і влаштували серед присутніх лотерею, головним призом якій стало породисте цуценя німецької вівчарки. Саме той Джокер. Щеня дісталися молодій парі із Запоріжжя Ксенії Ласкович та Євгену Войченку. Для них це цуценя стало першим собакою в житті. Запорожці пообіцяли не тільки дбати про нього, але стати членами клубу і серйозно зайнятися дресируванням. Ну, думаємо, да, будемо. Слід зауважити, що подарунки та нагороди отримали всі учасники. Відзначили тут і спортсмена, який виступав з найменшою собачкою Пітчером. Нагородили і учасників із собаками рідких порід.
Приз за волю до перемоги присудили Вікторії Руденко із міста Кропивницький та Вікторії Семенченко із Черкас. А ось Данил Грицаєв із Кропивницького став наймолодшим учасником змагань. Апофеозом же заходу стало нагородження призерів та переможців змагань. Так, біг на 100-метрівці та смугу перешкод найкраще подолала німецька вівчарка Черчилль зі своїм наставником Софією Селезень із міста Запоріжжя. Загальний курс дресирування найкраще склали Анастасія Клименко з бельгійською вівчаркою Платоном із міста Києва. У захисно-вартовій службі були першими Катерина Дицюра і німецька вівчарка Ліс Олександрівська знать міста Запоріжжя. У командному заліку місця розподілилися так. Третіми стала команда «Little Big» Карина Бондаренко та Анастасія Гусейникова. Друге дісталося команді «Вовки Чорної гори» Софія Хливнюк. А ось перше місце посіла команда «Шихер Хунден Унзіх» Катерина Дицюра та Софія Селезінь. Усі дівчатки з міста Запоріжжя. У загальному ж заліку змагань юний кінолог. Третіми стали Клименко Анастасія з бельгійською вівчаркою Платоном. Друге місце присудили Селезень Софії та собаці Черчилль. А першими стали Катерина Дицюра з вівчаркою Ліс Олександрівська знать. Даже не ожидала, что вот у меня настолько пропуски были. Ну, это просто для меня это шок большой. Очень. Вообще море радости, слез вообще. Ну, я как человек, который впервые именно так серьезно по всем нормативам прошла, я очень рада. Ну, тем более неожиданно я с двумя собаками выступала. Ну, вообще, у меня радости. Ну, я не думала, что будешь хоть, ну, где-нибудь что-нибудь займу, а тут так... Мы не были очень готовы к ним, то есть результат порадовал. Даже, не хватило? Собака молодая и мало было проведено работы. Чемпіонат видався цікавим і емоційним. Юні українці показали результати своєї праці і отримали за це гідні призи. Відзначили високий рівень запорізьких змагань і кінологи зі стажем. Замечательно, взагалі атмосфера. Праздника, атмосфера вот этой радости. Дети все счастливы, довольны. Творческое волнение на старте. Это действительно замечательно. Хочется сказать огромную благодарность организаторам, потому что действительно было организовано все очень хорошо. Это вот ощущение какого-то реально праздника. Така школа собаківництва для дітей корисна і в плані особистого розвитку, і як навчання азам професії, яку в майбутньому вони, можливо, оберуть. Ось і Карина Бондаренка мріє довести до досконалості робочої якості своїх підопічних, а коли подорослішає – продовжити улюблене заняття. Хочу посвятити цьому життя. Хочу стати кінологом в майбутньому. Наукові дослідження доводять, що проживання і спілкування із собаками приносять дітям безсумнівну користь, позитивно впливають на їхнє фізичне і психічне здоров'я. А ще чотирилапий друг у будинку дисциплінує дитину і розвиває у неї навички самоорганізації. На самом деле я не только руководитель, не только директор центрального клуба, я и мама. У меня есть дочь, и у меня две немецкие овчарки. И я вам скажу, что ребенок, выросший с собаками, совершенно другой ребенок. Ребенок, который учится ответственности, учится внимательно относиться к окружающим. Он гораздо добрее, гораздо внимательнее, гораздо ответственнее. Вообще просто по жизни. Поэтому я крайне рекомендую помочь своему ребенку вырасти действительно нормальным, хорошим, человечным человеком, приобрести собаку, выходить на дрессировки. Это действительно здоровье, это свежий воздух, это развитие. И развитие не только физическое, но и нравственное, и моральное.
За наявності сильного бажання і за сприяння батьків, будь-яка дитина може стати юним кінологом. А якщо рідним і тренеру вдається зацікавити процесом дресирування підлітка, то питання про його безпечне дозвілля вирішується саме собою. Однак мало купити дитини собаку і оплатити тренування. Потрібно постійно підтримувати в ній вогонь рішучості, щиро радіти її успіхам, співчувати невдачам і вчити вірити у власні сили. У наступних програмах «Наші домашні улюбленці» ми розкажемо, як розвивається службове собаківництво в Україні і що нам слід очікувати у найближчі часи. Ваш вихованець захворів? Зверніться до професіоналів. Наш телефон 707-5000. Цілодобова і без вихідних ветеринарна клініка «Друг». З любов'ю до тварин.